От що на сьогоднішній день для Оріхова відносно, щоб ви розуміли. Якщо раз зранку і чуть-чуть з вечора, то це тихо. А якщо через кожні дві години, то це вже якось некомфортно. Але хтось сказав, Анатолій, у тебе немає такого враження, що ми кожен день проживаємо, як в фільмі «День сурка». От для мене це «День сурка». Все, що ти зранку, разом з нашими доблесними ремовцями, газовиками, водяниками, відновимо, на вечір знову все порушить. І починай спочатку. Бо поки тут залишається остання людина, треба здумати миру саме за це. Повинна бути вода, повинно бути світло, повинен бути газ. А загалом наскільки вдається там газ, ну хоча б світло тримати? На окупованих взагалі немає 3 місяці. Це 3 села Копанін, Істрянка, Мирне, туди не підійдеш ніяк. Це такий квиток в один бік для наших фахівців. В той стороні вірити не можна. Я думаю, вам це зрозуміло. От, що стосується території неокупованих. От зараз ми знаходимося без перебільшення, тільки не хочу вас лякати, ми ще швиденько тут попрацюємо, а це сіра зона. Отут прольоти постійні. З невеликим, ну там розбіг в часі кожні 2-3 години, і тут починається ад. Тому на таких територіях відновити, на жаль, практично неможливо. Не вистачає часу. Наприклад, під'їздить вишка ремовська, і через півгодини починають по ній бухкати. Пішли. Пішли. Скільки кілометрів десь? 5-7? Отсюда ближайшая точка 4-5 кілометрів. Це одна із найближчих точок. Вони стоять по лінії Карпаніні, Стерянка, Мирне. Пока здесь. Они сейчас просто лупят по той дороге. Може кудись тут в підвал? Нормально? Сейчас будемо їжджати. Вот зараза, и поговорить не дадут. Все, машину жогом. За скільки часу у вас виробилося таке покойство? Не знаю, как-то само собой прийшло. Не скажу. Не замечал. Це градами було? Та чорт їх, ні, це не касета. Це щось артилерійське. І перериви між такими приходами? Якраз ми попали між переривами. Що не дуже добре. Ну, Бог не видасть, свиня не з'їсть. Такова ідея. Війна, тут уже ти не стільки мер, скільки ти вже для них як символ. Гуманітарної кризи поки немає. І спробуємо, щоб її не було. В тому числі і завдяки обласної адміністрації. За це їм щиро дяка. Не відмовляють нічого. Це вам возять якби гуманітарні ці? Так. Крім цього, самі вже возимо своїм автомобілем, ми вже возимо в АТБ товар. Це така дуже хитра річ. Це не для того, щоб воно було. Бо я вам хочу сказати, які б не були хороші люди, а от як тільки в АТБ закінчується товар, рази в два, ну півтора це точно, піднімаються ціни на ринку зараз. Це відбувалося іменно 1 мая. Здесь погибло 2 чоловіка. Просто тупо обстріляли жилий район. Воєнних не було здесь, та й нет. Просто обстріляли.
Це події 1 травня. Я ще раз хочу нагадати, що саме це свято. Наші непрохані гості святкують під слоганом російською мовою «Мир, май, труд». От, пожалуйста, російський мир 1 мая. Цей день тут загинула одна людина зразу, літня, похилого віку. Другого встигли довести до операційного столу. Людині був 41 рік. На операційному столі людина і загинула. Після цього, саме коли обстріляли, це був перший обстріл цього житлового масиву. Зараз вже стає регулярністю певною. Саме тоді була масова евакуація людей звідси. Ну, їх ж неможливо насильницьким. Але після цих подій вони самі вирішили виїхати. І слава Богу.